На Дніпропетровщині вже зібрали перший 1 мільйон тонн ранніх зернових, майже 680 тисяч тонн пшениці та понад 370 тисяч тонн ячменю. У розпалі косовиця й на ланах одного з провідних українських агрохолдингів «КАЗ-Джі Агро». Там зазначають, у 2021-му врожайність озимих культур перевищує середні показники останніх 5 років. Якщо раніше з гектара збирали 3 тонни ранніх зернових, то цьогоріч – до 5. Про ці та інші здобутки компанії голова ради директорів КСДЖ «Агро» Сергій Касьянов розказав на брифінгу, на який завітали ЗМІ з різних куточків України. Більше у наступному сюжеті. У хазяйствах КСДЖ «Агро» жнивують ранні зернові на площі 9 тисяч гектарів. Зокрема, озима пшениця зібрана на 20% полів, а озимий ячмінь вже скосили повністю. Цей рік дуже благоприятний для ранніх зернових. Влаги було достатньо весною, і в маї, і в июні, навіть більше, ніж достатньо. От, тому те, що ми чекали, урожай ми отримали, навіть він у нас, скажімо так, от рекордний по відношенню до останніх 5 років. Тому в районі 45 тисяч тонн. Наразі поля вже готують до посіву озимого рапсу. У КСДЖ «Агро» кажуть, планують стати до робіт на початку серпня. Запланована площадь під посів рапса в цьому році у нас складає 1600 гектар. На сьогоднішній день готова такої площі, підготовлена вже практично 400 гектар. От, і продовжуємо готувати. Сроки оптимальні для посіву, от практично з 1 августа при наличі влаги будемо починати. Цьогоріч КСДЖ «Агро» збільшив земельний банк на більш ніж 1000 гектарів за рахунок оренди паїв у Херсонській області. Які сільгоспкультури вирощуватимуть на ділянках в агрохолдингу, поки що визначаються. Наразі компанія орендує майже 25 тисяч гектарів землі. За 2020-й сплатила пайщикам більш ніж 21 мільйон гривень. В цьому році ми теж значительно повищаємо виплати по орендній плати процентів на 25 по відношенню до минулого року. От, і прежде всего мы работаем над тем, чтобы там, где мы арендуем, над сохранением нашего банка. Ще один пріоритет КСДЖ «Агро» – покращення якості свинини. До кінця 2021-го агрохолдинг планує оновити майже 30% поголів'я свиней за рахунок канадської генетики. Це має збільшити приріст поросят, поліпшити характеристики стада та смак м'яса. Наразі на комплексі, що у Ниві Трудовій Криворізького району, до 60 тисяч паць. Вирощують їх в умовах, максимально наближених до домашніх, кажуть на фермі. Годують подрібненим зерном з вітамінами та мінералами. Для кращого росту навіть створюють комфортний мікроклімат у приміщенні. На корпусі працює орошення, називається шторма. Воно знижує температуру на 2-3 градуси. Літом жара дуже, 30 градусів, 32 на корпусах у нас, 27-25, що дає улучшення і на відхід поросят, і на середньосуточний привіз. Відбірну свинину упаковують у Дніпрі. Наразі агрохолдинг запустив власне виробництво фасованої свинини. На вакуумній лінії за кілька секунд пакують до 9 кілограмів м'яса, а за зміну – до 20 тонн. Потім свинину поставляють у торговельні мережі регіону. Данная линия, она может упаковывать абсолютно все виды полуфабрикатов, как с костью, так и без кости. Супермаркеты делают заявки в основном, в основе своей, это крупнокусковые полуфабрикаты. На данный момент мы занимаемся линией разработки маринованных полуфабрикатов. За рік компанія реалізує майже 110 тисяч тонн свинини. Це практично 50% всього виробництва в регіоні. У задумах КСДЖ «Агро» – розширитися за межі України. За словами очільника агрохолдингу Сергія Касьянова, виробництво свинини планують організувати в Казахстані. Основними ринками збуту будуть азіатські країни. Інвестують у проєкт і швейцарці. Валентина Максимович, Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Олександр Вернигоров. News, телеканал «Відкритий».